Ось це мій був такий перший такий бойовий досвід, на жаль. Дмитро Тимощук. Сьогодні він головний сержант Національної гвардії України. У квітні 2014-го був охоронцем громадського порядку в Луганську. 7 травня його підрозділ відрядили до Маріуполя. На той час ситуація в місті була спокійна. Пригадую, як 9 травня їм наказали їхати до місцевого управління внутрішніх справ, оскільки там розпочалися сутички. За 200 метрів до будівлі хлопці почули постріли. У нас обстріляли. І мій командир отримав спочатку 2 поранення, як навіть було типу, видно, як в нього попали кулі. Він впав, отримав поранення військовослужбової строкової служби Рома, отримав ще один майор з військової частини і з нашої частини там старший сержант. Все це тривало кілька годин. Люди із сусідніх будинків пропонували допомогу. Швидка через обстріли під'їхати не могла. Один із поранених, Роман, помер на місці. Згодом на допомогу приїхала велика техніка. 9 травня диверсанти заблокували будівлю управління міліції, СБУ та прокуратури. Під контролем українського уряду залишився аеродром Маріуполя. Підрозділ Дмитра базувався там до середини травня. Потім повернувся до Києва на ротацію. І вже влітку хлопців відправили на передову. В той час у маріупольському аеропорту перебували добровольці батальйону «Азов», 2 роти батальйону «Дніпро», нацгвардійці та спецпризначенці МВС. Операція зі звільнення почалася о 5 ранку 13 червня. Місцями, де все відбувалося, нас веде боєць батальйону «Азов» на позивний «Віга». Розповідає, операція тривала 2-3 години. Дійшли практично до їхніх позицій. Дійшли майже до їхніх позицій через двори цивільних і натрапили на фугаси. Лише дивом вони не розірвалися. Інакше вже нічого більше б не було. Далі ми розпочали штурм. З наших було 5-6 поранених. Місцеві жителі кажуть, із жахом згадують той день. Все було перекрите. Все це було перекрито. Ми боялися навіть сміття виносити. Я взагалі о 5-й приблизно прокинулася від пострілів. Після звільнення адмінбудівель розпочалася зачистка підвалів та дворів. Знищили бронетехніку та розмінували фугаси. Крім цього, українські військові взяли в полон близько 20 бойовиків. І вже до вечора відновили контроль над усім містом. Момент. На той час у місті були мародери, хулігани, алкоголіки. Вони грабували заклади, могли їх просто спалити. Страшно було за свою сім'ю. Я вважаю, що це було цілеспрямоване розхитування ситуації в місті російськими силами. І лише 13-го ми видихнули, бо з'явився хоча б якийсь порядок у місті. Дарина Коломієць, Юлія Стріжалко, Інна Ливанська та Олександр Сушко. Новини на Суспільному.